9 вересня відбулася урочиста церемонія нагородження медаллю блаженного Якова Стрепи, яку цього року отримали шестеро вірних та доброчинців Львівської архідіоцезії. Церемонія нагородження медаллю блаженного Якова Стрепи відбувалася після урочистої святої меси із мощами блаженного покровителя Львівської архідіоцезії на території Львівської семінарії. На завершення святої меси архієпископ Мечислав Мокшицький відзначив пам'ятними медалями блаженного Якова Стрепи осіб, які зробили значний внесок у збереження, розвиток та розбудову Львівської церкви. Ця участь в урочистості та нагородженні є насамперед знаком і проявом нашої віри перед світом, але також і знаком єдності із тими, хто, дбаючи про традицію та поширення віри на наших теренах, не забуває про своє коріння і допомагає духовно та матеріально нашій Львівській церкві, зазначив митрополит Мокшицький. Нагороджується пані Софія Міхневич. Накладовище бере активну участь у релігійному та благодійному житті парафії. Нагороджується пан Зіновій Фещен.